Вітаю вас, дорогі колеги, друзі, з переходом на новий вищий рівень навчання, предметний цикл, де на наших учнів очікує не лише поглиблення знань та вмінь, отриманих у попередні роки у адаптаційному циклі та й у молодшій школі, а й багато нового незвідано. Автори підручника, створеного за модельною навчальною програмою Шиян та інші, вам добре знайомі. Це фахівці високого рівня, які мають великий досвід у написанні підручників. Я думаю, що ви неодноразово переглядали їхні доробки. Що ж нового у нашому підручнику, а що залишилося таким, як було, або точніше піднялося на вищий рівень? Перш за все, ми залишаємо акцент на формуванні ключових компетентностей. Але більше, глибше ми говоримо про застосування їх у реальному житті. Ми говоримо і задіюємо пріоритетні види діяльності, які застосовували як і у молодшій школі, так і у адаптаційному циклі. Це дослідницька, проєктна та інтерактивна. Так, вони нібито ті самі. Але якщо врахувати, що ми переходимо з вами на новий предметний цикл, то, зокрема, у дослідницькій діяльності велике значення буде мати зв'язок з такими предметами, як біологія, хімія, фізика і географія. Ці предмети будуть давати можливість навіть в одногодинному курсі інтегровано представити те, що ми хочемо дати через наш підручник. Наступним кроком є адаптація до реалій сьогодення. Це дуже гостре питання, дуже необхідне, яке допоможе дітям краще подбати про безпеку і, знову наголошу, свою та оточуючих. Робота з емоціями. На жаль, в теперішній ситуації, яка існує в країні, нестабільна, стресова, робота з емоціями набуває великого значення і ролі. І вправи на балансування психоемоційного стану надзвичайно необхідні, і вони є в нашому підручнику. Наступним кроком, який є важливим і ми вважаємо дуже доцільним в теперішніх обставинах, це онлайн або інтернет-підтримка. Електронний додаток на освітній платформі Easy допоможе вам краще візуалізувати підручник, допоможе мати цікаві додаткові вправи, полегшить вашу роботу з підручником. Чим ми пишаємось? Ми пишаємося сучасним дизайном. Підручник подорослішав. Його представлення дійсно виглядає більш відповідним для предметного циклу. В нас є блочна подача інформації, вона була й до того, але все ж таки ми говоримо вже про подачу інформації глибше, більше з'являється, можливо, термінології. Тому для того, щоб це полегшити, ми розподіляємо інформацію у такі ніби короткі блочні вправи. Умовні позиції. Значення допомагають орієнтуватися у підручнику. У нас є і довідка, і словник, і те, що важливо, на що важливо звернути увагу. Дуже хотіли б, щоб ви скористалися такою можливістю, як питання для обговорення і, власне, саморозумів, тому що одним з наших таких елементів є формування самозарадності, яке неможливо без саморефлексії, саморозвитки. Лайфхак, улюблене словечко наших підлітків, воно є і у нас. Командна робота, позначка допоможе вчителю в тому, де можна попрацювати індивідуально, а де все ж таки варто об'єднати у групи і попрацювати разом в команді.
І так само хорошим, дуже новим для нас орієнтиром є закон «Спектуйте». Це вже сьомий клас, це знову ж таки предметний цикл, і дуже важливо, щоб наші учні вміли конспектувати у той спосіб, який зручний для них. І ми прагнемо навчити їх цьому, і думаю, що вчителі інших предметів подякують нам за от таке умовне позначення і за таку роботу, яку ми будемо провадити з учнями. І ще один пункт, де нам так само потрібна взаємодія з іншими предметами, це дослідіть. І тут ми також надіємося на співпрацю з іншими предметами. Важливим для підліткового віку це коли те, що розповідаєш, не відірвано від реального життя, тому ті приклади, які використовуються в підручнику, здебільшого взяті з реального життя, і вони є близькі і зрозумілі учням. Зміст підручника, на нашу думку, є дуже актуальним і дуже необхідним, оскільки ми враховуємо реалії, в яких вимушені жити сучасні учні, вони є непрості, і багато-багато вправ, багато інформації належить до такого модуля, як безпека. Тому на цьому етапі ми зрозуміли, що важливо впроваджувати уроки практикуми. Це не є якась там новітня технологія особливо, але справа в тому, що в сьомому класі практичні роботи з'являються знову ж таки в усіх предметах природничого циклу. І, напевно, дуже добре, коли є така співпраця між всіми вчителями і коли уроки практикуми з'являються так само і у предметі здоров'я, безпека і добробут. Це підтверджує те, що цей предмет важливий, необхідний. І рівень ставлення до нього теж, напевно, змінюється в учнів, коли вони бачать, наскільки пов'язані предмети, які вони вважають такими важливими і багатогодинними, з тим нібито невеликим предметом, але який допомагає їм цю всю інформацію з'єднати воєдино. І ще одним таким підтримкою для підліткового віку, для учнів, для їх впевненості, це є те, що ми думаємо про те, як їм втілювати власні креативні ідеї, підтримати впевненість в тому, що твою ідею буде вислухана, твоя ідея буде підтримана, і кожна твоя ідея варта уваги. Таким чином переходжу до структури підручника. Тобто, як я вже сказала, все те, що було попередньо сказано, всі ті наші знахідки, або навпаки, ті речі, які ми взяли з попередніх років, або те, що ми залучили інтеграцію з природничою галузі, все це стосується усіх модулів. Я хочу сказати, що ми інтегруємося не лише з природничою, значна інтеграція є з усіма галузями, і з технологічною, і з інформатичною, і з усіма галузями, які є. Ну, а про мовну тут говорити ми весь час з вами теж розвиваємо мову і даємо дуже багато цікавих нових термінів, які збагачують мову наших учнів. Наші модулі є такими: це основи добробуту, уміння вчитися. Він є першим для того, щоб учні могли війти в роботу. І в цьому модулі є надзвичайно важлива перша практична, яка стосується конспектування. Тобто ми вже готуємо учнів для того, щоб вони могли ту складну інформацію записувати у зручний для них спосіб, занотовувати. А далі, звичайно, іде модуль безпека, чинник добробуту. Цей модуль перенесено з третього пункту, як він завжди був, на другий, бо ви розумієте його необхідність цієї інформації. Окрім того, першим має бути дбати про своє життя,
А далі ми говоримо про турботу, про здоров'я. Тут теж є певні зміни. Психоемоційне здоров'я вийшло на перший план. Тобто ми говоримо спочатку про психоемоційне здоров'я, а до нього ми обов'язково говоримо про фізичне, і вони між собою також ці два аспекти інтегруються. Підприємливість та фінансова грамотність не залишилися без уваги. Там є дуже цікавий новітній матеріал. І останнім нашим модулем є співпраця для добробуту і волонтерство. Дякую вам за увагу, дякую, що ви з нами. Сподіваємося на ваш усвідомлений вибір підручника.